Михайло Храпко на прізвисько Мазепа був хорунжий, мав свою Криївку, і одного дня місцевий житель Йосько здав Михайла Храпка облавникам. Він показав, де розташована Криївка. Коли Михайло на прізвисько Мазепа побачив облавників, він швидко спалив всі документи, щоб не наражати на небезпеку всіх інших воїнів УПА, адже у нього були списки всіх хлопців. Коли облавники підійшли ближче, Михайло Храпко вирішив краще померти, ніж потрапити в полон, де будуть катувати і допитувати. Тому героїчно себе підірвав. Це відбулося 4 листопада 1948 року. За словами дочки, після загибелі тіло Михайла ще лежало 2 дні на сонці. Його ніхто не забирав. Боялися підійти, бо знали, що облавники сидять у засідці. Після його загибелі його дружину Катерину Храпко виселили в Магадан на 25 років. Вона пробула там не всі 25 років, бо за гарну поведінку її випустили швидше. У 90-х роках Катерини Храпко не стало. А Михайло Храпко на прізвисько Мазепа похований у селі Стрілки разом з іншими воїнами УПА.